Радіо UA Чикаго. Так, шановні друзі, ви на хвилі Радіо UA Чикаго, і ось до нас завітала паняночка, яку звати Ольга Руда, це є головний редактор журналу Ukrainian People Magazine. Доброго дня. Добрий день, як ваші справи? Ну, чудово, можна сказати. Трохи хвилююся, і нове середовище для мене, і крім того, я думаю, що ми поговоримо з незабаром наше Ukrainian People Fashion Show. То є над чим працювати. Ага, Ukrainian, ну давайте, ви одразу вже заговорили про цю подію, і я так розумію, ви організовуєте Ukrainian People Fashion Show? Так, вперше було організовано в 2017 році. Ми вирішили спробувати, тому що багато жінок чекають, щоб приїхали знамениті дизайнерки з України, чи дизайнери, і хочуть подивитися, але це насправді перетворилося в свято української культури. Тобто, що, чим мені запам'ятався 2017 рік? Мені запам'ятало, що було дуже багато людей в українському культурному осередку. Там було десь понад 450 людей точно було. Бо, пам'ятаю, пані Славка стала на дверях і сказала, що нікого більше не пропустить. І запам'ятала, що моя помічниця щезла, пішла на перерву, і її не стало. І всі дуже довго на неї чекали. Зараз до 24-го її знайшли вже? Так, знайшли. На щастя. Ну, і потім все було краще і краще. До нас доєднувалися цікаві колективи, музикальні, вокальні, танцювальні. Тобто у нас тепер дійсно стало справжнє свято української культури на американській землі. А, тобто це шоу, воно приходить як у форматі, не знаю, як покази Victoria's Secret, чи, можливо, іншому форматі. Як відбувається ось ваше шоу? Чи це просто показ моделей? Чи, я так розумію, ви кажете, доєднуються музиканти? Ну, це в основному кістяк, це показ модель, моди. Це фешн-шоу, це показ моди. І, як правило, ми запрошуємо одного-двох знаменитих дизайнерів з України. І в нас є вже наші дівчата моделі, які моделюють, які готуються з хореографом, які готують різноманітні виступи, тому що практично кожен бренд по-своєму виходить. І це насправді так красиво, що ти коли збоку дивишся, це, ну, може, не Victoria's Secret, але це дуже гарно, гармонійно, дівчата красиві, високі, дуже гарно вишукано одягнені, з гарним мейкапом, чудова музика, чудовий зал. І коли я сама дивлюсь збоку, то я не можу повірити, що це ми в діаспорі з дівчатками, діаспорянками, які мають основні роботи, це їхнє так якби хобі, і що це на такому рівні. У нас були такі досить відомі конгресмени, любить прийти наша скарбник штату, наша подруга хороша Марія Папас. Вона як перший раз прийшла, вау, Олга, this is impossible, що це неможливо таке гарне, щоб діаспора зробила свято. Ну і в перервах ми вирішили дати шанс нашим колективам таким мистецьким, тобто вокальні школи, танцювальна школа «Вишиванка», вони розважають наших гостей в колектив в перервах. Ну і це все одне за другим, виступ модели, потім діти співають, потім виступ модели, діти танцюють, і це дуже-дуже красиво. Від початку війни ми ще додали фандрейзинги, тобто ми збирали на армію, ми збирали на сиріт, ми збирали на автівки на армію, ми вже тільки наш журнал, ми вислали, переслали, знайшли в Європі, зробили наші хлопці, помічники в Івано-Франківську і переслали на 0,6 автівок. Ого! Так. Це наше таке маленьке досягнення. А цього разу ми віддали аукціон фонду Review Soldiers Ukraine. Right Soldiers.
Ревайб. Ну, бачу, я навіть не знаю, як це правильно казати. Але от навчуся якраз. І це, і вони нам запропонували, пам'ятаєш, було це шоу в Києві, яке так прогриміло, де наші військові з протезами ніг виступили на ньому. І це всюди, на Фейсбуку було, і в усіх новинах було. Іра каже, ну, давайте ми до вас, до ваших дівчат додамо, що ці військові на протезах. Щоб вони були у ролі моделей. Так. Wow. Це буде дуже гарно, я теж думаю. Тобто везуть наші знамениті дизайнерки для них вишиванки, і вони разом з нашими красунями моделями вийдуть на подіум. Я думаю, що це буде цікаво. Фантастика. Дійсно, я згадав, що я бачив таку фотосесію і в театрі, де наші військові там у таких смокінгах, у гарному такому одязі. І ось тут ви теж пропонуєте, щоб разом з моделями вийшли і наші відважні воїни, які показали не тільки свою мужність, а й красу цього українського характеру. Так, вони б нам, напевно, що б не запропонували, ми б зразу погодились. Тому що я вважаю, що цих хлопців, які захищали нас ціною свого життя, ціною таких втрат, таких ран, які дуже важко загоюються, що їх треба взагалі на руках носити. То якби вони нам і сказали, що вони там станцюють гопак, чи що, ми б теж погодилися. Ну, це круто. То я так розумію, ось ви навіть про це розповідаєте, знаєте, з таким ентузіазмом відчувається, що це, знаєте, таке ваше дітище, яке ви плекаєте з року в рік. І насправді, ось навіть ваші слова, це все йде з такою енергетикою потужною, що дуже хочеться прийти. І, а які були от труднощі в підготовці до цього? Тому що, я так розумію, це не просто, хтось зі сторони може подумати, що це просто вийти там на подіум, пройтися туди-назад. А як це все організовується? З якими труднощами ви змушені переборювати, долати і йти? Ну, тут треба трошки дипломатом бути, знаєш. По-перше, ми не кожного року, тепер два рази в рік проводимо. Два рази в рік, фантастика. Так, нам видно, або сподобалося, бо в нас дуже багато бажаючих виступити. Ну, це дипломатія. Спочатку нам треба вести переговори з цими, з нашими зірковими дизайнерами з України, умовити їх, їм все ми оплачуємо, дорогу, проживання, все, обговорюємо умови. Ну, а потім все, працюємо з цілою командою, декоратори, звукооператори, діджей, оці репетиції, оці моделі ходять щотижня, приходять на репетиції, потім ми йдемо з місцевими брендами, говоримо. Ну, саме головне, це так, як у вашій роботі, це знайти спонсорів. Тобто, це наша, я коли ще ми зачинали в 2015 році Ukrainian People Magazine, знаєш, оцей журнал у нас Ukrainian People, то я одне зрозуміла, що будуть ці рекламодавці, це кров буде, яка живить будь-який проект, знаєш, так само як ваш, так само як журнал, так само і фешн-шоу, тобто починаємо, звичайно, спочатку з пошуку спонсорів. О, до речі, скористуюся нагодою, давай. І я згадаю наших спонсорів, тому що вони, багато з них, вони просто від одного шоу до другого, з року в рік, і вони з нами, вони підтримують, і я їм настільки вдячна, тому що без їхніх допомоги, без їхньої підтримки, без їхньої коштів, то не було, нічого би ми не змогли зробити. Тому що, так як я сказала, це перельоти, це квитки на літак, кожна дизайнер приїжджає зі своїм помічником, це готелі, все, їх треба повністю прийняти цей. То я хочу дуже скористатись нагодою, дуже подякувати нашому генеральному спонсору, золотому, це адвокатській компанії Лори Голуб, яка з нами уже від самого початку з нами, але вже десь четверте-п'яте шоу вона генеральний спонсор. Тобто людина каже, ви мене перше питаєтесь, якщо мені щось не вийде, тоді вже можете далі йти. І я Лорі настільки вдячна за оцю її потужну підтримку. Вона навіть була минулих цього літа на всіх фестивалях. Вона з першого дня, вона наш спонсор. І я кажу, Лора, я тебе теж буду підтримувати всюди. Як будуть питатися, хто найкращий адвокат по аваріях, а це правда, бо я теж мала дві аварії, мала нещастя мати, що вона дійсно найкраща. Я люблю, коли адвокат, він
high level. Так що Лора Голуб. Срібний спонсор у нас компанія Dart Motors. Вони теж до вас заходять. Так. Я знаю, тому що вони дуже-дуже хороша компанія, яка за останні роки і теж підтримувала всі фестивалі, дуже розкрутилася. Я рекомендую, вони продають дуже круті автівки. Вони часом вживані, але це такий високий левел. І також згадаю нашу кредитівку «Самопоміч», яка з нами практично завжди. Потім медспа, wellness медспа, це в офісі лікаря Олени Гордон, міжнародну компанію «Міст», яка допомагає нам вже понад 30 років перевозити вантажі, будівельна компанія «Кефас Девелопмент», офтальмолог Влада Нахліс, чарівний глечик ресторан, компанія «Стодола вишукані декорації», ну і, звичайно, бенкетному залу «Лон Трі Манор». І я дуже-дуже дякую газеті «Сурма» і вашому радіо, що ви так знайшли хвилинку закликати і трошки розповісти про це шоу. Я знаю, скільки ви багато робите для громади, і ваша газета щотижня виходить, і радіо, скільки людей слухає. Тому я вам дуже-дуже-дуже вдячна за це. Ну, ми дякуємо, що ви завітали до нас. Тому розкажіть, будь ласка, ще раз вже чітко, конкретно, де буде відбуватися це фешн-шоу, як на нього можна потрапити. Можливо, вам ведучий потрібен. Я теж готовий до праці, тому що ви так зацікавили, що фантастика. Та, ви приходьте. Нам завжди потрібні помічники, волонтери і люди, які з нами будуть цей. Я взагалі вважаю, що коли люди об'єднуються, то дуже цікаві проекти народжуються, тому що ми не могли би провести шоу, там буває в нас 450 людей, буває 500 людей, там цей. Ну, ти сам, як би ти хотів, це не зможеш цей, тому, звичайно, під'єднуйтесь до нас, приходьте, ми вас дуже запрошуємо. Шоу відбувається вже декілька останніх років в банкетному залі «Лон Трі Манор» в Найлсі. Дуже хороший банкетний зал, новенький, великий паркінг у них напроти. Коли паркінга не стає, то всі паркінги напроти через дорогу теж вони співпрацюють. І чим там добре, тому що вони нам дають два банкетні зали, об'єднують, і тоді наша подіум, він становить 23 метри. То там вже це є де розігнатись, є де вишиванці станцювати. Є де всім розміститись, у нас завжди багато фотографів приходить, відеографів. У нас є діджей, який вже довгий час з нами, діджей Кеш, звукооператор. Ну, тобто, дуже красивий, новий такий новенький, дуже гарний банкетний зал. Цього разу ми запросили двох зіркових дизайнерок з України. Вони дійсно зіркові, тому що всі ми, кого ми запрошуємо, вони дуже відомі в Україні. Наприклад, останній раз була Любця Чернікова з Івано-Франківська. Я теж з Івано-Франківська, це я кажу Любця, це просто як до хати приїхати цей. І її колекцію взагалі розкупили до останньої речі. Я ж такого не бачила, черга стояла. Кажу, Любця, ти або ціну певне маленьку поставила, бо така шикарна. Ну, коли вони вийшли на цей подіум, і коли оці моделі наші пройшлися і по рядочкам, і всі разом, і по одній, і все. Ну, це таке, наскільки красиве. Це так, як ти... душею до України доторкнувся. Це вони всі практично працюють в етнічних мотивах. То в нас тепер є Роксолана Богуцька зі Львова. Вона вже в нас буде третій раз. О, камізелька, до речі, вишита, кожушок її. І вона привозить унікальну свою нову колекцію. Ну, Роксолана чим знаменита в Україні? Вона спочатку на основі борщівської сорочки робила свої моделі. Вона просто, це було її як цей. Вона казала, що це просто борщівка, це щось неймовірне, знаєш, цей. А тепер вона в Італії робить шовки, але шовки її дуже високої якості роблять на основі її принтів. Тобто вони малюють оці принти і потім роблять шовки, і вона шиє далі, що цей.
то Роксолана привозить оцю нову колекцію шовкову, дуже красиві брючні костюми, сукні, хустки, блузки свої, потім кожушки, оці камізельки такі без рукавки з хутром оточені. І дуже багато в неї аксесуар. Ну, Роксолана це просто. Вона обирала перших леді і Катерину Ющенко на інаугурацію. Тобто вона ще в кінці 90-х років вона вже заявила на всю Україну про себе, знаєш, цей. І Марину Порошенко вона обирала, і її костюми це були в цьої, в нашої співачки, що виграла Євробачення Руслана. Це, так, були, це вона творила для балету і для Руслана. Якраз тоді, в той рік, ми вперше Україна перемогла в Євробаченні. 2004 рік. Ого! Так, вона така молодець, вона йде вперед, і вона весь час щось нове придумує, щось цей. То я пам'ятаю, як вона в нас була останній раз, це 20-й рік, здається, був, якраз перед ковідом, чи 19-й, то вона привезла перші ці шовкові сукні, і вона привезла дуже багато шовкових хусток, таких, що можна на шию зав'язати, чи все. І в неї за тими хустками стояла просто черга. От люди вишикували чергу, щоб купити. Я думаю, ну наші люди просто неймовірні, знаєш, щоб взяти і цей, і просто... І, ну, і ці сукні, звичайно, не дешеві шовки, тому що це шовк дуже високої якості, це вишиванки дуже високої якості, але ну, я кажу, що краще мати одну річ, от вона так вважає, що краще, ніж коштовності передавати по своїм внукам і правнукам, то краще таку дуже якісну, дуже хорошу вишиванку і, або вишивану сорочку. І зараз ми її питаємось нашому. До речі, вийшло її інтерв'ю у нашому жовтневому випуску журналу Ukrainian People. І ми її питаємося, ну а зараз там війна йде все-таки в Україні, що там людям до вишиванок, чи що вона каже. Зараз якраз от таке в людей, що патріотизм настільки, каже, що так дуже добре купують на весілля, весільний одяг, парні вишиванки, сімейні вишиванки. Каже, а як військовий повертається з фронту на весілля, якщо в нього весілля, то тільки вишиванка, там нема ніяких там смокінгів чи ще щось таке цей. Друга наша гостя, досить відома вже теж у цілому світі, це Христина Рачицька. Вона чим відома? Вони створюють все вручну. В них вишиванка, їхні аксесуари, мережки, пальта, ну в них все оці дрібний такий різний прикраси одягу, ну найбільша вишивка, все вручну. Вона каже, що деякі моделі в них створюються по 9 місяців. Ого. Я кажу, 9 місяців? Вона каже, так, тому що воно всі, вони беруть дуже тонку матеріал, цей простий, наприклад, на якому вони, це льон італійський, і вони на цьому тонкому матеріалі, вона каже, не кожна вишивальниця буде на ньому вишивати, каже. І вони вишивають дрібненькі різними взорами, не тільки хрестиком, навпаки, вона вважає, що треба використовувати якнайбільше цих. І багато вони вшивають різних латунних прикрас, корали використовують для оздоблення оцих вишивок, знаєш. Це просто щось унікальне. То навіть прийти, подивитися, того я всіх запрошую, що прийдіть, будь ласка, і хоча б подивіться. У нас квиток недорогий, він тільки коштує $40, але це вартує, тому що в перервах ми запрошуємо дитячі вокальні групи, школи з Іллінойсу, тобто, як правило, не як правило, це вже в нас кістяк створився, що це школа Елегія, Світлана Поляк, школа Оберіг дитяча, Ольга Допілко, і школа Smart Minds, Галина Антросюк,
Зараз я подивлю, я уточню. І вишиванка наша, наш знаменитий Павло Федьків, Павло і Оксана Федьків. Тобто вже так якось склалося, що всі вони разом просто прикрашають наші перерви. І в нас один чоловік підійшов минулого часу і каже: ви між перервами і тим, що моделі виходять, зробіть хоч маленьку перерву, щоб можна було вийти на 5 хвилин. Ми кажемо, та ми тут нікого не тримаємо, просто йде програма, ви собі виходьте, що це. Він каже, я не можу вийти, я просто, я не можу, щоб я щось пропустив. Тут, так що дивно, бо це чоловік, в принципі, цей. Ну, Боже, так круто, ви так розказуєте про це захопливо, що дуже хочеться відвідати. Тому ще раз нагадаємо, якого це числа буде? Це буде 8 листопада, двері відчиняються о 6:30, а саме шоу починається о 7:30. І треба ще нагадати, що в нас, крім цих зірок, наші завжди виступають бренди або бутіки з Чикаго, з Іллінойсу, то в нас тепер буде дуже красиві вишукані сукні колекції Perfect Wedding, такий є бутік, наші дівчата відкрили українки, весільні, і в нас ще будуть спортивні, крутенькі такі костюмчики, офіційні, спортивні і вишукані вечірні сукні, такий є Eva Glamour Бутік. Дуже красива, красиві колекції. Тобто буде що подивитися, відпочити, працює бар, будуть закуски холодні. Ну, дуже-дуже красиве свято. Що, будь ласка, приходьте всі, підтримуйте нас. А я дуже дякую всім, хто щороку просто приходить, не може пропустити і підтримує нас щороку. Ну, фантастика, як то кажуть, до кольору, до вибору. Бар, подіум, дівчата, вишиванки. Так, а хлопців запрошують, от питаються, де можна зустрітися з красивими дівчатами. Я кажу, ну де ж можна зустрітися з красивими дівчатами, як не на фешн-шоу? На фестивалі встидаєшся, бо ти там з бабцею Юстиною прийшов, чи з дідом Петром. А тут, кажу, ні, нема бабці, нема діда, підходь до дівчини, знайомся, запроси її до бару. Купи їй канапку, і так і починається все. Будь сам собою. Круто, дякую вам. Дякую вам, тому ми запрошуємо усіх 8 листопада на Ukrainian People Fashion Show. І я впевнений, кожен, хто завітає на це дійство, буде задоволений і побачить для себе прекрасні вишиванки, прекрасний одяг. Зможе навіть придбати, я так розумію. Так, після цього можна придбати з колекцією і тих дизайнерів, і з наших дизайнерів. Ну, бо я кажу, як кожна жінка, що кудись вбратися нема в шоп. Щось нове запхати в шафу нема куди, каже. А ще окрема полиця може схудну, знаєш, та цей. Ну, тоді обов'язково треба на фешн-шоу купити. Я купляю одну єдину річ, але її потім так люблю, що я просто не можу цей. Вони аж душу гріють, вони так з любов'ю створюють. Вони такі із середини, із гори, і всі тобі компліменти роблять, що це так, що дівчата, приходьте, беріть чоловіків, чоловікам теж знайдемо якусь роботу, що цей, всі приходьте, запрошуємо вас, і дуже дякую, що ви завжди нас підтримуєте. Супер, це була Ольга Руда, головний редактор журналу Ukrainian People Magazine. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.